У ці дні, коли російські війська продовжують атакувати наші міста, бомбити школи, лікарні і навіть пологові будинки, в той час, коли розриваються серця людей, розлучаються сім'ї, гинуть наші рідні, близькі, знайомі і друзі, коли люди знаходяться в бомбосховищах, не маючи електрики, води і їжі, так от, у всі ці дні виникає логічне запитання: а чи не втратила свою актуальність? Заповідь любити своїх ворогів. Як це можливо, коли ми переживаємо стільки болю і зустрічаємо стільки несправедливості? Один із біблійних текстів, над яким я часто розмірковую у цей час, це 138-й а в українському перекладі 139-й псалом. Ми усі знаємо слова, які говорять нам про те, що очі Господа бачили кожного з нас, що коли ми були в мамані утробі, що він дивно нас створив. Це слова, які я часто читав, цитував. Але дуже рідко читав далі, звертаючи увагу на те, що сказано нижче. Так от тут говориться: о, якби ти Боже знищив нечестивого і відвернув від мене кровожерливих людей, адже вони зрадливо говорять про тебе вороги твої зловживають Твоїм іменем. Хіба я, Господи, не повинен ненавидіти тих, котрі тебе ненавидять, і гидувати тими, котрі повстають проти тебе, ненавиджу їх усією душею, вони стали моїми ворогами. На перший погляд, це здається дивним. Здавалося, такі хороші, добрі, позитивні слова звернення до Бога і раптом Давид вихлюпує свої емоції і свої переживання щодо ворогів, такий контраст. Причому подібні сюжети повторюються в Біблії знову і знову. Таке враження, що Бог дає нам право і визнає, що кожен із нас має можливість висловити свої емоції, свою злість, свій гнів і навіть ненависть. Дуже часто люди думають, що гнів сам по собі є гріхом. Однак зверніть увагу на те, що говорить апостол Павло. Він каже: гніваючись, не згрішайте. Тобто, можна гніватись і при цьому не грішити. А далі продовжує: Сонце хай не заходить у вашому гніві і не давайте місця дияволу. Гнів сам по собі не є гріхом, це є наша природня захисна реакція. Адже Бог створив нас із вродженим відчуттям справедливості, прагненням добра і чесності. І коли ми бачимо щось зворотнє, це викликає з нашого боку спротив, незгоду, ми не хочемо, щоб так продовжувалося. Більше того, людина, яка не гнівається, ніколи нічого не змінить, тому що вона не має для цього достатньої мотивації. І сам Бог, уявіть собі, сам Бог, він не один раз зображений в Біблії як Бог, який. Виявляє гнів. Питання лише в тому, щоб у цьому стані не рухатися далі, щоб спочатку розібратися зі своїми емоціями, а потім приймати якісь рішення чи робити кроки. Адже Біблія застерігає, що гнів людський не чинить правди Божої. Тому дуже важливо розрізнити свій початковий гнів, стартову емоцію, яка часто від нас не залежить, і ставлення, яке формується на підставі цього гніву далі у нашому серці. Як я вже зазначив, апостол Павло говорить, сонце хай не заходить у вашому гніві. Тобто постарайтеся справитися зі своїм гнівом протягом одного дня, не переносьте його у день наступний. Однак це може мати і ще одне метафоричне значення. Часто, коли ми гніваємося, сонце заходить в наших очах в ту саму секунду, в очах темніє. Так от, коли в очах потемніло, дуже важливо нічого не робити і нічого не казати, бо якраз в цю мить. Ми найбільш вразливі до того, щоб дати місце дияволу. Іншими словами, гнів це нормально, але не можна ним керуватися. Ми можемо гніватися, але дуже важливо, гніваючись, не грішити. Сам по собі гнів це не гріх, але він може привести нас до гріха. Тому після усіх слів про своїх ворогів і навіть заяву, що Давид їх ненавидить, автор цього псалму продовжує: Досліди мене Боже, і пізнай моє серце. Випробуй мене і пізнай мої думки. Подивись, чи не йду я згубною дорогою, і скеруй мене на шлях вічності. Висловлюючи свої почуття, він раптом зупиняється і усвідомлює, що може у цьому стані зійти з вічної дороги, може у цьому стані зробити те, про що потім буде жалкувати. І вчасно говорить: Господи, проревізуй моє серце, перевір мене, чи все зі мною гаразд, чи ще не зайшов я на небезпечну територію. Тож, де б ми не були і щоб ми зараз не переживали, дуже важливо дозволити Богові перевіряти наше серце, щоб не дати у ньому місце злу, щоб зло, яке може спонтанно виникнути, все ж не закорінилося у ньому. Ми бачимо зло, ми називаємо речі своїми іменами, ми не погоджуємося зі злом, ми навіть відчуваємо гнів, обурення і часто ненависть, але при цьому всьому дуже важливо не перетворитися на людей. Які ненавидять і живуть у ненависті постійно. Найбільший приклад це те, як справлявся із гнівом Ісус. В Євангелії від Марка, в третьому розділі п'ятим віршем, сказано, що Він подивився на фарисеїв із обуренням, з гнівом, сумуючи про закам'янілість їхніх сердець. Тобто він гнівався, але при цьому його гнів був просякнутий сумом, скорботою, що дияволу вдалося так покалічити людське життя. І об'єктом його гніву були не просто люди, а в першу чергу той ворог душ людських, який використовує їх, і який знущається над ними і чинить через них зло. Тож нам теж дуже важливо бачити першу причину за брехнею пропаганди бачити батька брехні, за вбивствами і руйнуваннями того, про кого Біблія каже, що він прийшов вкрасти, вбити і погубити. За всім цим стоїть диявол. Чи означає це, що люди, які дозволяють дияволу себе використовувати, є абсолютно невинними? Звісно, ні. Чи значить це, що вони не мають нести за це відповідальність? Звичайно, не значить. Більше того, чи означає це, що наша боротьба тепер має бути тільки в духовному вимірі, і ми не маємо чинити спротив злу буквально? Звісно, не значить. Є різниця між поняттями перемогти зло і зупинити зло? Перемогти зло можна тільки добром. Наприклад, якщо злочинець знаходиться у в'язниці і він має шанс на покаяння, то ми можемо своїм добрим ставленням, своїм милосердям стукати до його серця, щоб він покаявся. Однак це не означає, що його потрібно випустити за межі цієї в'язниці і дати йому шанс чинити зло далі. Коли ми бачимо, як зло відбувається на наших очах, то зупинити його тут і зараз наш обов'язок. А перемогти зло добром можливо тільки потім, вже у довгостроковій перспективі. Перемогти зло добром означає вплинути на серце злочинця. Однак в момент, коли коїться злочин, не потрібно стояти і спостерігати, не потрібно молитися в цей момент, щоб Господь якимось чином заступився. Для цього Бог дав нам цей шанс і цю можливість самим втрутитися і зло зупинити. Але повторюся: зупиняючи тих, хто дав дияволу місце в своєму серці, дуже важливо не стати такими самими, не уподібнитися їм. І не пустити диявола у наші власні серця. У цей непростий час, коли ми маємо справу з нелюдською поведінкою і нелюдськими вчинками, дуже важливо залишитися людьми, кожному зокрема. Тож давайте прямо зараз звернемося до Бога і зробимо подібно Давиду: вилімо свій біль, своє обурення, свій гнів, можливо, навіть свою ненависть. Але при цьому всьому скажемо, Господи, а тепер випробуй моє серце. Збережи мене від того, щоб ці почуття залишилися в ньому назавжди. Поможи мені справитися з цим. Поглянь на мене і покажи мені, чи не опинився я на небезпечній дорозі, і постав мене на дорогу вічно. Небесний Отець, ми молимося зараз до тебе і просимо, хай наше серце, незважаючи на все те зло, яке коїться навколо, ніколи не стане місцем, де зло оселиться. Господи, ми переживаємо різні ситуації. Ми переживаємо за наших рідних, близьких, ми переживаємо за своє власне життя, наші душі краються від того, що ми бачимо, що коїться на нашій землі. І ми сьогодні просимо, Господи, захисти нас, захисти, Господь, помилуй і благослови, щоб ця агресія була зупинена, щоб була дарована перемога, щоб був дарований Твій надприродній вихід, і там, де безсилі люди, там вступився Ти. Ми просимо Господь сьогодні укріпи руки тих, хто зупиняє зло. Хто не дає йому розмножуватися і поширюватися. Поможи, Господи, нам, кожному, зокрема, там, де ми можемо, зупиняти різного роду прояви несправедливості, але при цьому всьому поможи, щоб наше серце залишалося не жорсточеним, але м'яким, щоб наше серце залишалося місцем любові і ніколи не стало місцем ненависті. Хай наше серце буде відкритим до кожного і до усіх. Так, Господи! Щоб ми могли в своєму серці чимось уподібнитися до тебе, ненавидіти зло, ненавидіти гріх, гніватися, але при цьому сумувати в своїх душах за те, що люди стали інструментами диявола. Молимо, Господи, зруйнуй плани диявола, зруйнуй задуми Його і даруй перемогу Твоїй волі, Твоїй правді, во ім'я Ісуса Христа. Амінь.